Бородянка, Буча, Маріуполь, Харків, Суми, Херсон. Це все насправді, а не який жахливий сон. Ніколи не пробачимо ні ми, ні наші діти. Ви всі потогнете і в петлі будете горіти. Увесь російський народ і їх Владимир Путін за все заплатить, ніколи вам це не забудем. Нас не зламати, усіх рашистів розірвем. Смертюча рашка, іди за руським кораблем. От спокон віку і до нині вічна слава Україні!